Дякую. Шановні президія, шановні учасники наради, питання підтримки сімей при сплаті житлово-комунальних послуг з настанням опалювального сезону набуває особливої актуальності як для малозабезпечених верств населення, які мешкають в нашій області, так і для органів влади. В області державну підтримку через впровадження двох державних програм – це програми житлових субсидій і програми пільг – одержують 240 тисяч сімей. Тобто 176 тисяч сімей одержують у нас житлові субсидії. І другий, будь ласка, слайд. І 64 тисячі сімей у нас одержують пільги при сплаті житлово-комунальних послуг відповідно до встановленого статусу. В загальній кількості це 40% всіх сімей області користуються вказаним правом. Відмінністю поточного року, і це дуже важливо, необхідно відзначити, що були прийняті дві постанови Кабінету міністрів, відповідно 14 квітня і 19 травня, які внесли кардинальні зміни в механізм надання житлових субсидій. Якщо коротко, то вперше в поточному році була передбачена і законодавча закріплена